Тернополянин Олег Васильович у відділенні термічної травми та пластичної хірургії з четверга. У нього обморожені пальці рук та ніг. Уникнути операції не вдалося. Чоловіку мають видалити частину пальця. У хворого є супутня патологія – це облітеруючий ендотеліт нижніх кінцівок. У нього якраз і ушкодження верхніх та нижніх кінцівок холодом. Є відмороження поверхневі і глибокі. Глибоке відмороження є на лівій ступні. Перший, другий палець, чітка демаркаційна лінія, готується до оперативного втручання, буде видалення в межах демаркаційної лінії. З початку року за допомогою домедиків лікарні швидкої допомоги Тернополя з обмороженнями різного ступеня звернулись близько 20 людей. Попри похолодання, в останній тиждень пацієнтів тут не надто побільшало. Проте лікарі не втомлюються повторювати. Ускладнень можна уникнути, якщо подбати про себе вчасно. Пан Олег запізнився майже на 3 тижні. Саме тоді він обморозив кінцівки, але лікувався сам, аж поки пальці не почорніли. Думка, що обмороження можна отримати лише через сильний мороз, помилкова, наголошують лікарі. Навіть і при нульовій температурі, а коли є вологість, коли є вузьке взуття тісне, може виникнути так звана траншейна стопа. Це так само є холодове ураження, воно може бути глибокого характеру. Сьогодні до пана Олега приєднався ще один пацієнт. Вони травмовані, проте залишились живі. Із 7 людей, які постраждали від переохолодження у минулі вихідні, 3 загинули. 2 із них – жителі Чернівецької і Кіровоградської областей. Поки не відступить зима, на Тернопільщині діятимуть пункти обігріву, нагадують рятувальники. Стаціонарні при лікувальних закладах, а під час негоди організовують і пересувні.